я сьогодні теж в Демарті, знову в місті, місто Кам'янське. Так, зараз дивимося, в чому у нас лохина. Вона в наборі, я не хочу в наборі. Вона в наборі з полуницею. Дуже мені сподобався цей торгівельний центр. Полуниця сьогодні не така вже гарна, як була вчора. І сьогодні вона по 99 гривень. Коротше кажучи, показую вам. Знаєте, що я знайшла? Сиропи до кави. Сиропчики, які хочете. І не тільки до кави. Так, ну тут вже варення пішло. І малина. І що хочеш, своя малина росте. А це що? Мед. Навіть мед продається. Зрозуміла. А, ось лохина. Знайшла велику лохину. Сливи було 265 гривень. Мандура, до речі. Ага, метр вона дешевша, мандура. Який перець гарний. О, в мене бутилочка такого винця вдома стоїть. Сухе, по-моєму. І 22,99. Так, соки, що забажаєш, як ото кажуть. Що ж я тут знайшла? Грузинський лимонад на тахтарі. Сестра часто вони купують такий. То мені подобається, я пробувала сестри, дуже смачний. Так, є дюшес, чорна смородина, тархун, лимонад. Зараз собі щось візьму таке, пару бутилочок. До речі, також у них є ковбаски, я вчора не бачила, а сьогодні знайшла ще й ковбаски. Бекончик. Ой, який гарний бекончик лежить. Знайшла. Ціник. Так. Яйця, до речі, влітку не такі дорогі, як взимку. Ви звернули на це увагу? Сьогодні взагалі 15 гривень за десяток. Так. Це пиво далі пішло. Що це за новинка? Хто таке їв? Знаходиться воно в молочних продуктах. Якась соломинка. Чи це молоко додається? Що це таке? Хто знає, напишіть мені в коментарях. Перший раз бачу таке. Соломинка. Ага, я поняла. Все, молоко додається і їдеться. Це діткам. Це діткам таке буде цікаво і смачно. Чесно кажучи, бачу таке перший раз. Сироватка плюс сік. Я думала, це йогурт, а ніколи ні.
я поставила на місто, бо я хотіла взяти цю екзотику. Але це не йогурт, це сироватка з соком. Якась новинка. Шукала масло, вже весь собі став магазин. Пішла весь магазин, є її навіть два. Добре, що запитала у продавчині, та вона мені тут сказала. Загубитись можна. Так, вибираю масло. Тут не тільки масло, в принципі є. На любий смак. Хінкалі, нагітси. А ось і масло. Так. Масло, масло. А, яготинське є. Яготинське. Зараз я візьму яготинське. Канівське, до речі, ніколи не брала. Але його, ну, завжди чула, що хвалили. Так, президент. Так, ладно, буду брати масло. Навіть є мандаринки. Лайм. Може взяти лайма та... Ні, ладно, в мене там ще є лайм. Бо я роблю мохіто. До речі, дуже смачно робила малинове мохіто. Мені так сподобалось. Але в мене там ще лайм є. Я вас провела по нашим цінам. Я полюбляла пити пиво, це бланш. Ну, мені воно подобається. Корона, бланш. А це якась новинка, бачите, бланш розе. Ну що, спробувати таке? Ага, з другої сторони, напевно, відкривається так. Пробую, що воно таке. Дивіться, який цікавий набір чаю, ви бачите? Ой, це велика така коробка, не буду її доставати. Коштує вона 649 гривень. Але ви знаєте, на подарунок це взагалі оригінально так. Така величенька коробочка. Все, ось знаєте, також цікаво. Оригінально взагалі класно. Так, що тут ще такого цікавого побачу. Це також чай. Мандарини. Далі кава пішла. Ну, мені цей набор дуже сподобався. Оригінальний набор на подарунок. Так, що ж, все, що мені було потрібно, я вже скупилася. Ну, мені сподобався цей чай за моєю спиною. Все. Взагалі, дуже оригінальний на подаруночок. Буду знати, куди приїжджати за таким оригінальним подарунком. Ви знаєте, це тому, хто полюбляє чай дійсно. Клас, різні смаки. Так, все, пішла я на клас. Я приїхала додому, мамуля тут смаколиків понавиготовляла. Гляньте, яка смакота. Це ті печінкові, не, ну, не як відбивні, але це печінкові котлетки. Я вже один з'їла, знаєте, на ходу, отак от, дуже-дуже смачно. Смакота. Сьогодні вона в мене хазяєчка, перець начинила, блинчики такі печінкові наробила. Та, все. Буду зараз смакувати. Ну що ж, я вже перекусила, так скажемо, наїлася, повечеряла. От, хочу вам показати наш сьогоднішній врожай. От такі величезні помідори ми сьогодні зібрали. Ми, мама зібрала, не ми, бо я ж все по своїх справах мотаюся. От такі помідорчики. Бачите, яка моя рука здорова. І які помідорчики. Такі добротні. Хороші такі. Краса яка. Клас. Траву косим. Так, а я зараз буду поливати газону травичку. В
вечір на вулиці. Так, знаєте, що я вам хотіла показати? Тут до мене росла піона. От, я ж її обрізала, бо думаю, щоб було ж нормально косити траву, щоб вона нам не мішала, я її краще обріжу. Що ви думаєте? Ви подивіться, що в мене виросло. Ви це бачите чи ні? Я просто в шоці. У мене росте нова піона. Таке вперше я таке бачу. Бачите? Тобто ще десь через півтора місяця, десь, напевно, в серпні буде квітнути піона. Ви таке бачили? Я взагалі в шоці. Гляньте. Я просто в шоці. Зазвичай піону обрізають тільки восени. Чому восени? Тому що вона за літо набирається сили в корінь. От, і листя не можна обрізати. Ну, на себе камеру. І листя не можна обрізати влітку. Тільки восени потрібно обрізати з піони. От. А це ж, думаю, буде, може, косити траву, воно ж буде мішати. Думаю, я її обріжу. І оце буде нова піона рости. Так що, якщо хочете влітку два рази бачити в своєму садочку піони, як квітні, обрізайте. Тільки, знаєте, поливайте, я ж поливаю кожного дня. Обрізайте і поливайте кожного дня. Робіть експерименти. І на своїй клумбі. Ну так от. Чесно кажучи, я здивована. Клематіс розквітнув, але він в цьому році нещасний якийсь. Такий маленький, такий же ж, ну просто, я не знаю, ну що це таке, оце воно таке маленьке. Дивіться. Кошмар. Ну, але розквітнув. Я думала, що його не буде в цьому році взагалі. Ось отакож квіточки кліматіса, бачите? Гарні. Мамулік, ти там не пасинкуєш? Ні? А? Не пасинкуєш? А що це саме? Що тут пасинкувати? Та просили ж мене люди, щоб ти показала, як потрібно пасинкувати. Я була ось тільки це саме, пообривала. Ну, я хочу показати, що нижні вона обірвала листочки. Ну це до зав'язі. Зав'язалися помідори, потім нижні обриваємо. Так до зав'язі чи після зав'язі? А, після зав'язі. Ну, я ж. Після зав'язі. Після зав'язі. Я помідорчики зав'язалися. А, ось, ось, зараз я покажу. А, не показуй. Бо Олеся там просила. Ось, виходить, де вона тут? Як ти пасинкуєш? Виходить, ось листок іде. Ось листок іде. І ось між листком і стволом. Ось це. Його треба обривати. І так кожен є. Якщо вони вже пішли, то це. Треба пообривати обов'язково. Тому що воно почне тоді в бік іти. І у вас буде хто знає скільки оцих стволів. У мене і так воно як ойде прозивало, там попідв'язувало. Там бачиш помідори, що висять красні. І там ще воно красні висять, ну. Пахнуть, так пахнуть помідорчиками. Теплиці пахне помідором. Це треба поливати, бо це вже бідні ажета. Так що, ну тут я пообривала вже тут ніяко. Так що, якось так. А петрушка, гляньте, яка петрушка. А яка петрушка? Вже все, вона 2 роки і все, їй треба вже надавити. Викапувати. Ні, не викапувати, вона на слідуючий рік її вже не буде. Хіба що насіння, якщо впаде, може вона... Ну, посіється заново. Та ні, я заново посію це. Хоча можна було в цьому році посіяти. Да. Та ну в хаті холодно, ти ще кондиціонер включила. Ти що смієш? Ти смішиш? Я аж замерзла в хаті, поки їла, сиділа.
Так, ну що ж, буду монтувати відео з таким смачним морозивом «Стакан Великан». Люблю кофейне морозиво, знаю, що кофейне морозиво є самим вредним, самим перевареним. Тут немає нічого корисного, але я його дуже полюбляю. Так, собачки відпочивають. Що ж, як я завжди кажу, до зустрічі на моєму каналі. Смачне. До речі, хотіла сказати, якщо у вас є якісь питання, запитуйте, я буду відповідати. Мене запитали, як мама там посинкує помідори, я трошки сьогодні показала. От. І взагалі, можна таку, знаєте, рубрику зробити. Ви мене запитуєте, я відповідаю. Може, це вам буде цікаво. Так що, якщо є якісь запитання, запитуйте. Я буду вам відповідати. Все, всім пока-пока. До нових зустрічей.